Доброго дня. Були прохання для мене, щоб показав я свою демпушку, як вона виглядає ще раз. Зараз зроблю відео. У нас тут, коротше, дурдом. Почав сніг знов падати. Не дає нічого зробити, але я все ж таки їду і обробляю ще раз чолею кислотою, парами. Бо, як я вже казав, що закліщеність була висока, так що я не хочу ризикувати. Мої двокорпусні вулики я не переживаю, там вони де вже отеплені, і це нормально, як я їх зараз обробляю, воно буде діяти добре. Але от шестирамочників, зараз вони дуже сильно стиснутий клуб, я вже не знаю, чи воно ефективно. Але вони були оброблені вже два рази, так що це такий просто контрольний раз. Не знаю, чи наскільки він буде ефективний, але все ж таки. Розмова не про то. Показую демпушку. Так, саме основне. Маска. Треба мати головне добру маску. От я маю таку маску на ціле лице. Два фільтри. Фільтри міняю кожного року. От така. Це сама ліпша, яка можна була. Трошки дорога. Я заплатив $200 за маску і $30 фільтри. Але здоров'я важливіше, ніж що-небудь інше. Так, зараз вийду на двір, покажу демпушку. Отак виглядає моя... Це мій випаровувач. Екран. Тут настройки якісь можна робити, але я не знаю, як ним користуватися. То так як було, так і є. Температуру можна змінити, просто сет, і тут вверх-вниз. Я раз змінював температуру, але я лишив назад, то виходить 230, я не, точно не знаю, чи то градусів, скорше градусів, або Фаренгейт, або Цельсіус, не впевнений. І воно засипаєш, воно падає потім на кілька градусів під час випаровування, і коли вже температура стає і починає підніматися, то вже завершено. Далі. От є такі дві кришечки. Це дуже добре, тому що коли ви одною працюєте, одна закладена, ви другу засипаєте так, щоб не втрачати час. Ну і тут така виходить колба. Ось. І тут звіз неї виходить зверху трубочка. І тут пар йде, ви тут як бачите, важко знімати. О. Пар виходить, випаровується і в трубочку, і в люток. І все. Нічого складного. Даю 1 грам на великі сім'ї і 0,5 грама на шестирамочники. Зараз ще покажу, як працює в дії. Якщо вдасться, покажу. Не знаю, як я маю той телефон поставити. Там якось так. Дуже основне це мати. Ну і що, зараз почекаю, щоб піднялася температура. Треба генератор.
бачиш телефон, мав, вибачайся. Температура впала. Починає піднімати. Краще пішов ховати, бо температура падає трошки нижче, ніж саме тут, зроблю малою рукою, все забираю. Я поставив 1 грам, просто хочу сказати, скільки пари буде. Бачите, вже все готове. Зимою трохи довго, але якщо б не було вітром, ліпше видно, як воно працює. Ось так виглядає.